Понеділок, 10 травня, на годиннику 11. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії для вас працює сьогодні Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. В Одеській області 7-річний хлопчик отримав алкогольне отруєння, пригубивши горілку на цвинтарі. Інцидент трапився на День перемоги над нацизмом у Новоградківці. Дитина випила 5 чарок горілки, після чого її шпиталізували до медичного закладу з ознаками алкогольного отруєння. Про стан постраждалого поки невідомо. Кількість хворих на COVID-19 стрімко падає, а в Одесі інтенсивно готуються до туристичного сезону. Літні тераси ресторанів вже почали заповнюватися гостями. Журналістка Одеси Лайф Анастасія Зикіна вирушила до центру міста, аби перевірити, як працюють громадські заклади харчування. Сашо, я тебе вітаю. Так, дійсно, ми вирішили пройти з центром міста, щоб подивитися, а вже всі лі заклади виставили свої літні тераси, чи скільки тут гостей. І що я вам скажу, насправді, для ранку понеділка сьогодні дуже багато людей вже снідають або навіть снідають у закладах. Насправді їх дуже багато. Ми навіть поспілкувалися з працівниками деяких закладів Одеси, центра міста, на вулиці Катерининській. Вони кажуть, що навантаженість столиків вирісла на 70%. Ви собі уявіть, після карантину, після локдауну, нарешті вони вже дуже щасливі працювати. Скажу так, що в день насправді людей багато, а ввечері ще більше, тому якщо ви хочете вечір провести комфортом в вашому улюбленому закладі, то я можу вам порекомендувати бронювати столик трішки раніше, ніж ви плануєте виходити. Тому що насправді ввечері знайти вільне місце буде дуже важко. Тим паче сьогодні ще й вихідний. До Одеси на травневі свята приїхало дуже багато людей з усієї України, то просто відпочити, насолодитись морем та просто посидіти і випити, наприклад, чашечку кави з видом на вулицю Катерининську або вулицю Дерибасівську. Ми сьогодні ще подивимося, яка ситуація зараз біля моря, тому що, як ми знаємо, як тільки в Одесі сонячна погода, то всі їдуть туди, подивимося, що там наразі коїться, скільки там людей, як там працюють заклади. А поки що, Саша, передаю слово тобі. Дякуємо, Насті Зикіні з Дерибасівської, і до інших новин.